Майже 3 тисячі львів'ян відзначили 24-й день народження країни маршем у вишиванках. Городяни витягли із скринь давні народні одяг різних стилів та орнаментів і нові стилізовані сорочки. Одягли вишиванки від молодого до великого, наймолодшому всього кілька тижнів, а найстарший – за 80. Так кажуть учасники параду. Вони хотіли вшанувати свято української незалежності та підкреслити красу і унікальність українського народного вбрання. Певно, віру людей в те, що Україна все-таки відбудеться, що все найкраще, в нашу перемогу, що Україна буде могутньою і гарною державою. Я вірю в то. Це свято, це Україна, це символ нашого благополуччя і нашої гордості.